это запах такой прям, ну, как это самое, гнилостный. Костянтин Гаврилов, житель Дніпровського району Запоріжжя. Каже, від самого ранку в місті неможливо дихати. Припускає, сморід, ймовірніше за все, пов'язаний з цвітінням річки Дніпро. Може з тим, що Дніпр цвітить, скоріше всього, тоді пішла вода і почала все гнити. Можливо, з цим. Відчували неприємний запах і у Вознесенівському районі міста, каже переселенець з Донецької області Дмитро. Я мешкаю в районі парку Перемоги, там дихати ще гірше, ніж тут в центрі. Не знаю, з чим це пов'язано, але екологам треба щось робити, займатися. Різкий запах у Запоріжжі пов'язаний із обмілінням Дніпра внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, мул, який залишився після відходу води, через спеку почав висихати та випаровуватись. Виконувач обов'язків начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Бігдан каже, неприємний запах містяни могли відчувати із Каховського водосховища. Від його розмірів нині залишилось 22%. Усі інші території обміліли, а біоресурси, які там знаходяться, починають гнити, розповідає Олег Бігдан. Перший сигнал нам поступив о 3-й ночі з населеного пункту Біленьке, там розпочався сильний сморід, потім вже скарги поступали в місто Запоріжжя. Ми вважаємо, що це змінився вітер і він дує зі сторони Каховського водосховища і несе собі остатки розпаду. Береги Каховського водосховища оголилися значні площі, останки водних біоресурсів починають гнити, розлагатися, мулові маси на сонці перетворюються, і завдяки цьому цей сморід у місті спостерігається. Протягом тижня у Запоріжжі 6 разів фіксували перевищення сірководню в повітрі, розповідає генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. Сірководень з'являється у повітрі в разі тих чи інших біологічних процесів гниття, в тому числі мулових відкладень на осушених ділянках Дніпра та інше. Станом на сьогодні ці перевищення за сірководнем не несуть суттєвої загрози життю та здоров'ю громадян. Контролюють не лише стан повітря, а й обмілілі ділянки річища Дніпра, каже Тарас Тищенко. Ми будемо проводити дослідження, вже проводимо дослідження на радіологічні показники, на токсикологічні показники та мікробне забруднення і забруднення яйцями гельмінтів. Для того, щоб розуміти, якщо буревії будуть, якщо пил буде розноситись, то з якими ризиками хімічної або біологічної природи ми можемо стикнутися подальше. Кирина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.